управлінні соціального захисту Сум почали видавати перші продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб, переважно на обліку жителі Донецької та Луганської областей. Пенсіонерки Наталія та Галина щойно отримали свої пакунки. Макарон много, ріс, тушонка. Ми вдвоєм живемо на квартирі, і оце нам на двох дали. Да. Очень даже более чем достаточно. Ти нам не хватає, бо нам хтось на десь зимувати. У Сумах жінки вже більше місяця. Самі із Лиману, що на Донеччині. Кажуть, коли лишатися вдома було вже неможливо, довелося фактично втікати. Уже тоді не було зелених коридорів, вже вивозили чисто МЧС, тому що і на бронірованих автомобілях. Автобус подогнали к подъезду бронированный, обстрелы и сказали быстро. Все. Таблетки, документы, все. Попали в квартиры, лично в мою, и стекла посыпались. И куда возвращаться, не знаю. Потом уже началось там жах, можно сказать. И теперь мы не знаем, чи наши дома цілі, чи не связи нема. Ми все живемо і надіємося. Ця гуманітарна допомога надійшла від благодійної організації AVCI, яка працює у 38 країнах світу. Допомогла в організації доставки гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб депутатка Сумської міської ради Марина Нагорна. Перша партія, яку роздають сьогодні, це 200 продуктових наборів. Відповідно, от працюють працівники соціального захисту. Це їхні бланки, які вони надали, заповняють, людина розписується, отримує. Це дуже гарні такі гуманітарні набори, там і м'ясні консерви, і дійсно, бо це фонд італійський, і італіянські спагеті, і рис, і олія. Тобто люди задоволені, ми їм дуже дякуємо. Я думаю, що це не на місяць, це 100%, а далі будемо дивитися. Завтра із 9 ранку видачу продовжать. У цілому заплановано роздати 5,5 тисяч таких продуктових наборів. Ми працюємо з міжнародними фондами. Цей випадок, який зараз, по якому ми працюємо, коли видаємо зараз непереміщеним особам, це ми працювали питання з італійським фондом, гуманітарним фондом AVSA, який у нас два тижні тому, з якими ми провели перемовини, вони приїхали в місто Суми. Ми зробили спочатку відповідну заявку, потім вони приїхали, ми провели перемовини по місцю знаходження, по системі видачі, по тим, хто буде людям, які будуть допомагати працювати в цьому фонді, по складським приміщенням і по всій процедурі. Ми надали списки осіб і кількість осіб, які є внутріпереміщеними, тому що вони після того, як подивилися систему видачі продуктових наборів, вони побачили, що внутріпереміщення ще не отримували. І тоді вони вийшли з такою пропозицією, ми погодили це, і зараз отримують 5,5 тисяч наборів, отримують ті, хто під час цієї війни протягом оцих спочатку березня місяця приїхали до міста Суми і тут залишилися. Це в першу чергу. Потім ми будемо далі працювати по іншим категоріям. Вони пропонують нам довгострокову співпрацю, поки у нас будуть проблемні моменти. Сьогодні можу сказати, що вже вони, у них є відповідний офіс в нашому місті, відповідний склад і повна співпраця з міською радою. Як повідомили в управлінні соціального захисту, всього у Сумах із 2014 року зареєстровано 10,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб, 5,5 тисяч із яких – це люди, які були вимушені покинути свої домівки уже після 24 лютого цього року. Ми запрошуємо тих, хто більше всього потребує. Чому ми це знаємо? Тому що коли вони приходять на прийом, вони подають документи, ми встановимо їх на облік в єдину інформаційну базу по Україні внутрішньопереміщених осіб. Вони в нас отримують довідки і пишуть заяву, потребуючи, хто пише заяву на виплату грошової допомоги, яка виплачується з держави. Це 2 тисячі на кожну особу, 3 тисячі, коли це особа з інвалідністю, і 3 тисячі, коли це дитина. Потім вже ми визначаємо в спілкуванні, ми бачимо потреби, фіксуємо собі потреби і думаємо, яким чином допомагати цим сім'ям. Тому на сьогодні це продовольчий набір. Надалі ми будемо давати інформацію в пресу, на сайті на нашому, тобто максимально розповсюджувати про те, що вони можуть до нас звертатися і отримати продовольчі набори.
14 червня депутати Сумської міської ради зібрались на позачергову сесію. Розпочали зібрання хвилиною мовчання. Вшановуємо хвилиною мовчання усіх невинно убієнних українців, наших воїнів, мирних жителів, жінок, дітей, волонтерів, усіх, хто загинув під час війни. Далі міський голова Олександр Лисенко озвучив заяву фракції «Сила і честь» про зміну її попереднього керівника Ірини Купрейчик. Керівником фракції «Сила і честь» обрана Кисєля Олександра Андрійовича. Рішення фракції додається. 12 питань порядку денного попередньо обговорили на Погоджувальній раді. Серед них обранці продовжили договір оренди комплексу Сумської ТЕЦ та підвищили для компанії «Суми Теплоенерго» розмір орендної плати за експлуатацію цього майнового комплексу. Ми сьогодні прийняли подовження договору оренди нашої Сумської ТЕЦ для того, щоб дане підприємство могло зробити відповідну модернізацію підприємства, підготувати його не тільки до цього опалювального сезону, а й в подальшому на декілька років з такої сталої роботи. І також ми збільшили орендну плату сьогодні майже більше ніж двічі для нашої громади. Це буде поповнення бюджету і, думаю, в ці складні часи, коли у нас проблемні моменти є з бюджетом, з надходженням до бюджету, то саме такий крок він дає можливості до розвитку нашої громади, до вирішення проблемних питань. Я думаю, що це була не один місяць перемовин. Всі наші вимоги орендар пішов, і після цього, як всі депутати дали згоду на те, щоб дійсно розглянути це питання і прийняти його вже саме сьогодні, тому що ми розуміємо, яка ситуація зараз у нас в громаді, в країні, і сьогодні потрібно приймати такі сміливі, важливі рішення для того, щоб вони змінювали ситуацію на краще в нашій громаді. Депутати рішенням сесії звернулись до голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького сприяти безоплатній передачі до комунальної власності Сумської територіальної громади теплового комплексу котельні північного промвузла. Я вже особисто до нього звертався з відповідним листом. Саме такого листа з таким текстом звернення ми направили сьогодні уже за ініціативою всіх депутатів, всіх фракцій, що стосується передачі котельні північного промвузла у власність Сумської громади. Це була домовленість, це була обіцянка, це була гарантія від генерального директора Володимира Лук'яненка. Він зараз від цього не відмовляється, але все ж таки, щоб нам пришвидшити цей процес і для того, щоб повідомити всі інстанції, які також сьогодні відповідають за життєдіяльність, за теплову безпеку в нашому місті, і хто слідкує за порядком в нашому місті, я маю на увазі і правоохоронні, тому що правоохоронні органи мною особисто також було направлено дане звернення, текст звернення щодо швидшої процедури передачі, для того, щоб ми могли встигнути підготувати котельню вже Сумською громадою, щоб ми саме коштами бюджету вирішили ті проблемні питання, які зараз є. Також втручанням голови військової адміністрації обласної вирішення питань, які стосуються сьогодні проблем з банками, які гальмують дану ситуацію, і також саму керівництво заводу, це надасть, я думаю, більше можливостей. Ухвалили також інвестиційну програму для комунального підприємства «Міськводоканал» на поточний рік та план розвитку підприємства до 2026 року. Питання прийняття інвестиційної програми водоканалу. Сьогодні водоканал в такому стані, що треба терміново вирішувати питання з комунікаціями, з водовідведенням, з водопостачанням. Ті проблемні моменти, які ми планували вирішити в цьому році, можливо, більш капітально, сьогодні їх без інвестиційної програми, залучення цих коштів, їх буде вирішити складно. Є заборгованість відповідно по різниці в тарифах, є сьогодні проблемні питання з комунікаціями. Саме прийняття інвестиційної програми, я думаю, вирішить це питання таким чином, щоб у нас люди завжди були з водою, завжди у нас було водовідведення і водопостачання в тому числі, і щоб менше було у нас тих поривів, які у нас відбувалися протягом минулого тижня. Я думаю, над цим питанням ми будемо вже працювати більш злагоджено і цілеспрямовано після прийняття даного рішення. Сумські депутати погодили вручення почесної відзнаки Сумської міської ради за заслуги перед містом першого ступеня командира однієї з військових частин Олександра Мордванюка та подбали про допомогу військовим добровольчих підрозділів. Перше питання воно розглядається в Сумській міській раді. Це два передача від волонтерів, двох автомобілів, це гуманітарна допомога. Особисто в ній приймав участь в цьому проєкті. Це два автомобіля Kia Sorento для наших добровольчих формувань. Обов'язково будемо
і далі допомагати нашим добровольчим формуванням, щоб вони мали відповідну техніку, відповідні можливості, тому що ми не тільки з бюджету допомагаємо, ми також залучаємо і волонтерів, і особисто кожен. Щоб стимулювати економічну активність малого і середнього бізнесу, звільнили орендарів від плати за користування майном комунальної власності Сумської тергромади. Що стосується підтримки підприємців, то я думаю, що тут треба приймати рішення, а не збирати наради. І розробили проєкт рішення для звільнення від сплати орендної плати за користування комунальним майном. Це рішення вступає в дію з 1 березня і на 4 місяці. Тобто на цей весь період воєнного стану, який зараз відбувається, якщо далі ситуація не буде покращуватися, ми будемо подовжувати цей термін. З депутатами всіми це було погоджено, всі погодились, що сьогодні треба таким чином підтримати наших підприємців. Тому що якщо ми звільняємо з сплати за землю, якщо ми звільняємо з сплати комину, то ми даємо можливості сьогодні підприємцям все ж таки ці кошти направити в розвиток, свого бізнесу, збільшення кількості робочих місць, підтримку кількості робочих місць, тієї кількості, яка у них є, щоб не було скорочень. Я думаю, це важливе питання, і воно дозволить підприємцям зберегти просто свій бізнес і налагодити, можливо, також новий. У Шосткінській територіальній громаді, що на півночі Сумщини, розпочнуть підготовку до нового опалювального сезону. Таке завдання перед відповідними службами поставив міський голова Микола Нога. Місто живе в умовах війни, але ми повинні зробити все, щоб організувати роботу по підготовці до зими. Це стосується всіх населених пунктів, це стосується системи охорони здоров'я, і освіти, і житлово-комунального господарства, і таке інше. Поки є така можливість, ми повинні зробити і запаси матеріальних ресурсів, і підготувати об'єкти до роботи взимку. Зокрема, в Шосткінській районній центральній лікарні вже ремонтують покрівлю, каналізацію та водогін. Головному лікарю доручено вивчити можливість переведення хоча б частини закладу на індивідуальне опалення. Давайте опрацюємо питання індивідуального опалення в центральному корпусі вашої лікарні, щоб поставити резервну опалювальну систему для того, щоб в случаю чого можна буде зарезервувати. Це не значить, що буде котельня, яка потягне всі об'єкти, а можливо, якесь одне приміщення, можливо. Ну, в общем, давайте починати працювати над цим питанням. Наряду з підготовкою до холодів, медики готуються і до випробувань спекою. Адже в літній період зазвичай збільшується кількість пацієнтів з кишковими інфекціями. Відтак, шосткінців просять не нехтувати правилами гігієни і не зволікати зі зверненням до лікаря у разі появи симптомів отруєння. Звертаюсь до всіх. Проводьте ці стандартні заходи, які проводяться завжди в літній період. Це миття овочів і фруктів, термічна обробка продуктів, миття рук, як при будь-якій інфекції, і невживання продуктів, куплених, купляйте продукти в офіційних торгових місцях. І все буде гаразд, не буде в нас ніяких кишкових інфекцій, а при виникненні перших симптомів, звертайтеся до лікарів, щоб вас своєчасно лікували. Що ж стосується коронавірусної інфекції, то наразі спостерігається зменшення кількості хворих на COVID-19. Наразі на амбулаторному лікуванні перебуває лише 2 пацієнти. Продовжується робота з імунізації населення від коронавірусу. За тиждень було зроблено 133 щеплення. Ми на минулому тижні працювали і над щепленнями, зробили вакцинацію 133 особи. Також на минулому тижні ми додатково отримали з міста Суми і вакцину, і швидкі тести, і додаткове холодильне обладнання – термосумки, термоконтейнери, холодові генератори. Особливу увагу медики приділяють вразливим верствам населення, зокрема в сільській місцевості. На минулому тижні медичні працівники сільської мережі відвідували населення, що потребує додаткової уваги, підтримки. Відвідали всього 248 осіб, надавали консультативну допомогу, виписували рецепти, роздавали гуманітарну роботу. Це дійсно ефективна робота, ми її будемо продовжувати і на цьому тижні. Продовжується роздача гуманітарної допомоги населенню міста. Як було повідомлено, відповідні пакунки отримало 282 дитини з інвалідністю. Також на минулому тижні надійшли кошти для виплати державних допомог. На минулому тижні працювали над вашим дорученням щодо
збору інформації, послуги в системі Дія. Таких послуг є 9 на сьогоднішній день. Їх розроблено 10, а одна поки що не працює. На стадії доопрацювання на рівні Міністерства соціальної політики. Також на минулому тижні, 10 червня, прийшли кошти по державним допомогам, в тому числі і житлові субсидії та пільги. У громаді продовжується реалізація проєкту «Створюємо красу разом». Цього тижня естафету з благоустрою приймають два наступні освітні заклади. Освітяни Шосткінської громади працюють з оптимізмом. Зокрема, із задоволенням продовжується проєкт «Створюємо красу разом». Минулого тижня до нього долучилися учасники освітнього процесу школи номер 1, які традиційно пригощали смаколиками працівники закладу дошкільної освіти номер 3. Цього тижня естафету приймають школа номер 5, яких пригощатимуть працівники закладу дошкільної освіти номер 9. Всі учасники заходу, зокрема, задоволені участю в цьому проєкті і з великою ініціативою беруть в ньому участь. Минулого тижня розпочали роботу групи з вивчення англійської мови. Всього працює 8 груп, в яких навчається 150 мешканців Шосткінської громади. Заняття проводяться онлайн. Також цього тижня, крім груп з вивчення англійської мови, розпочнуть роботу групи з вивчення української мови. Записались до цих груп 40 мешканців нашої громади. Заняття будуть проводитись офлайн по вівторках та четвергах на базі Малої академії наук. Що стосується протирадіаційних укриттів, то минулого тижня комісійно всі вони були обстежені. Нагадаю, що в нашій громаді в закладах загальної середньої освіти їх 13. Складені відповідні акти. Підрядник вже готує проєктно-кошторисну документацію. Цього тижня вже розпочнуться ремонтні роботи в протирадіаційному укритті загальноосвітньої школи номер 7. Триває робота з документування пошкодженого внаслідок російської агресії майна. Міський голова Микола Нога доручив відповідальним особам перевірити, чи отримали постраждалі грошову компенсацію. Ви не перепровірте, як спрацювала та система, що ми надали матеріальну допомогу всім, хто постраждав при першому обстрілі, при другому бомбардуванні, і хто при стихійних явищах, які були, дійшли кошти, не дійшли, як вони використали, получається в людей, не получається. Тобто, щоб така зворотня якась система в нас працювала, добре? Щоб не просто ми щось надали, а там хтось не зрозумів і не почув, навіть що. Очільник громади також закликав шосткінців зберігати спокій і працювати на перемогу України. Ворог умисно розкатує на нашій території, ми повинні з ним теж боротись. Він умисно обстрілює, щоб ми боялися. Він умисно робить це практично кожен день. Він умисно літає над нашою територією, щоб звучала сирена, щоб ми поховалися, щоб ми боялися, щоб ми непродуктивно працювали, щоб ми взагалі сховалися і нічого не робили. Ось його завдання, якщо ми будемо йти по цьому шляху, то ми працюємо на ворога, а не на Україну. Відтак, було запропоновано організувати благодійні заходи, які б підтримали моральний дух мешканців громади, а також допомогли зібрати кошти для військових. Медіа Сумщини в єдиній когорті на інформаційному фронті з першого дня війни до перемоги України в російсько-українській війні. 15 червня в Сумах представники телерадіокомпаній та інформаційних видань зібрались для підписання меморандуму єдності місцевих та регіональних телерадіоорганізацій Сумської області для захисту інформаційного простору Сумщини та України. За спільним круглим столом керівники 4 телеканалів обласного центру – ТРК «Академ-ТВ», суспільного мовника «UA Суми», «СТС» та «Відікон». Скайп-зв'язком доєднались представники ЗМІ з міст і районів прикордонної Сумщини. Символи війни – уламки ракет, осколки снарядів, гранати, предмети домашнього побуту, що вціліли під час обстрілів та ракетних ударів по населених пунктах Сумської області. Їх зібрали самі журналісти на зйомках. А також захисне спорядження, каски та бронежилети, в яких працюють журналісти, здобуваючи інформацію в небезпечних умовах війни. З першого дня війни ми залишились на місці. Колектив зберігся, деякі люди уїхали, 50, і корпункти. Слава Богу за понимание всем, кто был рядом с нами, и канал СТС, тоже вещание, Видеокон, все работали вместе, суспильно. Хочу пожелать всем нам победы и оставаться всегда в том коллективе, который есть. Это нас немножко сплотило, и чтобы так продолжалось дальше.
Ініціаторка зустрічі журналістів та підготовки спільного документу про взаємодопомогу і співпрацю в обміні інформації між різними медіа Сумщини – представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко. Вона акцентувала, наскільки важливою з перших днів повномасштабної російської війни і оточення та навіть окупації кількох населених пунктів Сумщини була для жителів області достовірна інформація про те, що відбувається. Медійники Сумщини залишилися в дуже важкій ситуації, тому що треба було протидіяти ворожій пропаганді, треба було перелаштовувати роботу терміново в умовах війни, треба було збирати в умовах війни воєнного стану інформацію, розповсюджувати цю інформацію, а також оповіщувати населення про повітряні тривоги, про небезпеку. Газети перестали виходити. І все навантаження лягло на електронні засоби масової інформації. Це на телебачення і на радіо. В умовах безгрошів'я, в умовах відсутності реклами, в умовах відсутності надходжень від договорів на висвітлення діяльності стали в єдиний такий стрій і стали працювати на перемогу в надскладних умовах. Деякі наші колеги, як у Тростянці, як в Охтирці, були в ще більш складному становищі, бо Охтирку, ми знаємо, постійно обстрілювали, постійно бомбили з повітря. Тростянець був окупований, наші колеги змушені були ховатися у підвалах і забезпечувати мовлення, не виходячи з підвалів. Але все ж таки, в такий важкий час всі медійники, всі телерадіокомпанії надзвичайно об'єдналися, виділилися один з одним відеоматеріалами, виділилися інформацією, ви допомагали один одному у зйомках. І це було надзвичайно важливо для нашого регіону і для країни в цілому, бо всі ви працювали на перемогу. Свобода слова – це невід'ємний елемент демократії, а журналістська робота під час війни – це гарантія інформаційної безпеки телерадіопростору Сумської області, національної безпеки і суверенітету України від всіх видів російської пропаганди та дезінформації. Спільний медійний чат, який створили в Сумській обласній військовій адміністрації в перші дні війни, надзвичайно спростив швидке отримання перевіреної достовірної інформації для журналістів. І до честі колективів редакцій, журналісти Сумщини стали єдиним інформаційним фронтом, оперативно обмінюючись даними, інформуючи жителів населених пунктів області про повітряні тривоги, розповідаючи про роботу місцевих органів влади та обласної військової адміністрації, діяльність установ соціального захисту, аптек, магазинів, лікарень та інших. Керівники ЗМІ Сумщини зазначили, разом працюємо далі задля спільної мети – української перемоги.